В зоні АТО загострення один військовий загинув, 10 поранено поблизу селища Кримського на Луганщині. Про це повідомляє штаб АТО. Зранку там бойовики гатять з важкої артилерії та мінометів. Вогонь ведуть з боку селища Фрунзе. Для коригування артилерійського вогню активно застосовують безпілотники. Один з них сьогодні збили українські військові. В штабі АТО вважають, ворог готується до наступу. Через обстріли знову страждають мирні мешканці. В Новотошківському Попаснянському району пошкоджено водогін та житлові будинки. І за минулу добу в зоні АТО поранено 8 армійців. Найбільше ворожих провокацій на Луганщині. Бойовики стріляли з артилерії, танків, мінометів. На приморському рубежі били переважно з легкої зброї. Гаряче було тільки поблизу Чермалика. На Донецькому напрямку неспокійно в Авдіївці, Зайцевому та Кам'янці. Під ворожі обстріли знову потрапили двори мирних жителів. Російсько-окупаційні війська провели обстріл Новолуганського з установки ЗУ-23-2. Внаслідок цього ворожого обстрілу зруйновано 2 нежитлові будинки, це гараж і сарай, і через влучання боєприпасів сталася пожежа, яку довелося гасити фахівцям. На щастя, постраждалих серед цивільних немає.